глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок. В останньому випуску ефірі ток-шоу «Право на владу» на телеканалі 1+1 підняли питання, чому в ефірах українських телеканалів з'являються політики, медійні особи, в словах яких звучить проросійська риторика. І звичайно, що в студії, як і завжди, був присутній проросійський нардеп від ОПЗЖ Нестор Шуфрич. У нього є цілий канал, а він тут себе поводить як в себе дома. Наташа, нащо ти його кличеш постійно? Обурився журналіст Роман Скрипін, акцентувавши увагу саме на Шуфричу. Ромо, я вас не спитала, нащо мені кликати Гордона і Шуфрича, а їх що, немає у суспільстві? Немає Гордонів, Шуфричів у суспільстві, вони кудись зникають. Ромо, не треба жити у бульбашці, ви створили для себе бульбашку, ви в ній живете з вашими підписниками. А є інші люди, є Шуфрич, є Гордон, є Аваков, є Бацман, є всі на шашликах, вони всі є. І не треба закривати одне око, відповіла Наталія Масейчук. Зазначимо, що Роман Скрипін має дуже складні питання із ведучою ток-шоу «Право на владу» Наталією Масейчук. Про сварки з Масейчук Скрипін розповідав раніше у програмі «Рандеву» Яніні Соколовій. Скрипін на своєму каналі в YouTube оприлюднив частину інтерв'ю із Соколовою. У ньому він, серед іншого, розповів про свої взаємини з Масейчук, яка, як виявилося, є його кумою. «Вона кума, у мене з нею погляди не збігаються, тут не можна сказати, що ми тотожності. Я за неї, як за нечужу мені людину, завжди заступлюся, але погляди не збігаються». І за кадром бувало таке, що лаялися дуже конкретно, повідомив Скрипін. Важливо відзначити, що Скрипін дуже критично налаштований щодо нової влади в Україні і завжди відкрито про це заявляв. А от Мосейчук зі своїм правом на владу відверто підспівує команді президента Зеленського. Чого тільки вартує недавня витівка Мосейчук під час прес-марафону президента Зеленського, коли телеведуча кинулась на амбразуру і стала з усіх сил захищати Зеленського від нападок журналіста Бутусова. Мосейчук тоді вирішила жорстко присоромити Бутусова і заявила, що їй соромно за те, що відбувається. Вона також сказала, що боротьба з п'ятим президентом Петром Порошенком вже набридла всім. Правда, українці не підтримали Мосейчук і жорстко її розкритикували за таке відверте підігравання на користь діючої влади. Також телеведучу вкотре звинуватили у продажності, адже тільки за великі гроші можна так відкрито не помічати усі зашквари Зеленського і його команди. До зустрічі! Глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок.